Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. От цікава постать наш залізний народний генерал Валерій Залужний. Куди б його не призначили, він приносить максимальну користь для країни. А ви знаєте, як Залужний став головнокомандувачем Збройних сил України? Не тому, що влада чинна хотіла його призначити, Сполучені Штати Америки та Великобританія попросили, щоб Валерія Залужного призначили на цю посаду, мотивуючи це тим, що він прекрасно взаємодіє з нашими західними партнерами, що залужне та людина, яка буде найбільш ефективно працювати на посаді. Головнокомандувача, і я так подивився: ну, якщо західні партнери хочуть призначити когось максимально ефективного, вони таку людину знайдуть. І зараз на посаді посла Великобританії залужний також приносить користь Україні. От Валерій Залужний зустрівся з колишнім міністром оборони Беном Волісом. Воліс до сих пір. Зберігає свій вплив на британський політикум, прийняв участь залужну у щорічній конференції консервативної партії у Бірмінгемі, де подякував за підтримку України і доніс те, що потрібно Україні у її війні проти Москви. Також залужний провів зустріч зі справжнім другом України, президенткою Європейського банку реконструкції та розвитку ЄБРР Оділь Рено Басо. Також він висловив очільниці ЄБРР Подяку за те, що підтримує Україну. І саме головне, що робить зараз залужний, він розмовляє з натівськими генералами. І переконує їх в тому, що зниження мобілізаційного віку не має відбутись ні в якому разі, що Залужний сказав про людей віком від 18 до 25 років. Ну і до слова екс головнокомандувач ЗСУ, е, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний проти зниження мобілізаційного віку. За його словами, вікова категорія 18-25 років. Це майбутнє України, і їх потрібно максимально берегти, е, е, знижувати призовний вік можна лише у крайньому разі, наголосив Валерій Федорович. Молодець Залужний. Ви знаєте, що мені в заложному подобається? Що він думає про майбутнє України, а не як зараз вкрасти якомога більше грошей та втекти за кордон? Ну, як майже всі в українській владі. Ви знаєте взагалі, що відбувається в українській владі? Я вам розповім про ганебний скандал. Пам'ятаєте відео, яке вам показував гучне затримання очільниці МСЕК на Хмельниччині? Але те, що ми побачили, це всього квітки. А тепер пішли ягідки. Майже всі прокурори Хмельниччини оформили інвалідність через схему головної лікарки МС Крупи та її сина. сина ми пам'ятаємо, який лежав на ліжку з доларів і казав, що ви мене знімаєте? Це мої гроші. Мені гроші вдома. Тримати не заборонено. Знайшли більше 10 мільйонів доларів. А схема працювала дуже просто: крупа оформлювала жінкам інвалідність, чоловіки влаштовувались опікунами та автоматично виводились з числа мобілізованих. А ще. Схема працювала для державних службовців. І щонайменше 49 прокурорів, включно з обласним прокурором Олексієм Олійником, отримали від крупи інвалідність. І ми побачили, друзі, масштаб тої божевільної корупції, коли в схемі всі. Всі прокурори області, майже інваліди, всі прокурори області знали про схему, ба більше всі прокурори області були в схемі. І тепер важке рішення за владою. 49 прокурорів, як мінімум, потрібно посадити до в'язниці, Кому що а депутати мріють лише про одне підвищити тарифи для населення. Так вимагають їх спонсори, які платять їм зарплатню в конвертах. Ціни на електроенергію можуть зрости до 6-7 гривень для громадян. І <сум> вдумайтесь під час війни – 11-12 гривень для підприємств. До скількох можуть підняти ціну на електроенергію? Ну, якщо проговорюється ціна, це практично для споживачів електричної енергії я, е, маю е, говорити про пересичний громадян. Угу. Це десь 6-7 гривень. Це... Така, така ціна. Але а для підприємства? Ж, е, ну, підприємства там взагалі 11-12, да, то що вони. Але ж є, вже сьогодні сплачують таку ціну. Наскільки мені 6 7 6 гривень для населення, висока. це висока. ціна? Це висока дуже ціна, очікувати? я ж кажу, проговарюю, Бо воно буде поступово, там 5, може там іще. Але я ж кажу, я. Е, хоча сьогодні ж у нас хто приймає рішення, ви ж знаєте, приймає сьогодні е, і виставляє вже ціну, е, це НКРЄКП, да, і. Який регулюють регулюють ці ціни на електричну енергію на кіловат час? Ну я думаю, що сьогодні це дуже приступно, дуже приступно, тому що люди цього не витягують дуже приступно, дуже приступно, каже злочинець з Верховної Ради України. Я скажу так: ви можете викликати представників НКРЕКП і вимагати від них. Показати собівартість електричної енергії в Україні, тому що майже вся опозиція показує розрахунки, що собівартість електричної енергії не більше 2 гривень за кіловат. Нам продають за 4 з копійками хочуть зробити 7, А для підприємств 11 гривень ви що божевільні таке виробляти під час війни. Коли економіка має підтримуватись державою, коли малий та середній бізнес мають отримувати пільги, щоб створювати нові робочі місця, скажіть мені, ви що, гірше московитів? Ну що, нам треба мало того, щоб боротися з зовнішнім ворогом, нам тепер що треба боротись із внутрішнім ворогом, і всі ті, кого люди обрали, виявились внутрішніми ворогами. Не можна підвищувати ніякі тарифи ані населенню, ані бізнесу, бо це вб'є і населення, і бізнес. І не залишиться в Україні ніякої економіки тільки в тіні, бо це єдиний шлях для виживання. Від потужної роботи нардепів накрило військового Сергія Рудика, дикий сором. Учора парламент працював від сили хвилин 30, лише заслухали виступ спікера Палати Громад Канади, наробили селфі і все. Нам красиво розповідають, що на засіданні голосували і не підтримали кілька постанов, розкрив велику таємницю, не підтримали саме тому, що зал був порожній. Лише кілька десятків депутатів, про які голоси може бути мова. Військові законопроекти пофіг, проблеми з мобілізацією зачекають. І ЗВЛК Імсек теж. Розумію, нічого робити не треба. Хай люди спокійно заробляють. В бюджеті бачу грошей більше, ніж треба. Митницю не чіпаємо. Список дуже довгий. Парламент воюючої країни, які ми не заслужили, та ні. Той парламент і ту владу ми заслужили, тому що. Голосувати треба з розумом, тому що голосувати потрібно за системних політиків. Тому що в Раду треба проводити професіоналів, які вміють писати закони, а не клоунів цирку, не акторів, не сценаристів, не гумористів. Ну, що хотіли, то отримали. Так, в мене майже всі глядачі не голосували за слух народу, але те, що зробили всі українці, вони там нам на Лоба, велику зелену наліпку наліпили і тепер невідомо, скільки нам з нею жити. Про найтупішу депутатку не можу не розповісти. Народна депутатка від фракції Голос, членкиня Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа, яка продовжує боротись. Невідомо з чим, невідомо з ким. З вітряками. Вона проходила по моєму округу у Львові. Я закликав не голосувати, бо дура набита. Ні, мене жителі округу не послухали, проголосували, то вона Цоя забороняє, то вона там ще щось забороняє, то несе синітниці, про якісь російські нацменшини під час війни розказує нам. Ну, тільки послухайте цю дурепу. Але якщо хтось і справді уважно не читав, там є перший пункт звичайно, що державна мова українська, а друга розвиток усіх е, мов е, російських та інших російської та інших мов нацменшин. тобто там російська це і мова нацменшини. і кожен, хто говорить про вільний розвиток російського, говорить: я належу до російської нацменшини і мені треба розвиток відповідно моєї мови. То відразу. Кажу, що за переписом населення 2001 року, який в нас був у нас було 17% етнічних росіян, а зараз лише 1,9% за даними центру Розумкова на травень 2024 року вважає себе росіян. На то тобто, фактично в нас вже немає місць компактного проживання російськомовної меншини, тому що вони розпорошені по всій території України. Тому, в принципі, в нас по закону і по статті 10 конституції в принципі проблем великих з російською мовою як мовою нацменшини нема. Ну, та як проблем нема. Ну, чого ти потякаєш тоді знову про російську мову? Треба не забороняти. Треба розвивати все українське, виділяти кошти, відшукувати таланти і приводити до ради професіоналів. Ну, добре, я вам покажу роботу на це базікання, а роботи тупі така в неї фамілія. На окрузі, де я проживаю, от подивіться, зробила людям сквер для прогулянки собачок. Гарний скверик, правда? А До скверика входу нема. Весь скверик огороджений. Ніби зробили щось для виборців свого округу, а в підсумку ну, вийшла повна піпа. І я не видумую, я це сам зафільмував. На камеру, ну нема проходу. Сквер для собачок. Отак, От піпи турбуються про власних громадян. А там в тій Верховній Раді кожен піпа. А піпа з голосу не хоче розказати про те, що її партію позбавили фінансування. Партія «Голос» залишилася без державного фінансування. Верховний суд підтвердив правомірність дій НЗК. На ЗК знайшли порушень, скажімо просто, вкрали в партії голос 5 мільйонів гривень державного фінансування на те, щоб партія працювала. Гроші вкрали. Верховний суд сказав так: на ЗК праві. А як на ЗК праві проти тих піп з партії голос, треба відкривати карні справи? Бо 5 мільйонів грошей платників податків. Наших з вами грошей зникли. Ви думаєте, проти піп хтось відкрив карну справу? Ви, звісно, праві. Ніхто не відкрив. Всім абсолютно байдуже не любі порушення закону. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.